вітаю усіх, хто зараз з нами. Ви дивитеся новини в студії. З вами працюю я, ведуча Соломія Струс. У ці хвилини у Тернополі на площі Героїв Євромайдану відбувається мітинг реквієм до 6-ї річниці Дня Гідності та Свободи. Хвилиною мовчання вшанували загиблих під час Революції Гідності. День Гідності та Свободи відзначають щороку 21 листопада на честь початку цього дня двох революцій – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року. Указ про це президент України Петро Порошенко підписав 13 листопада 2014 року. Революція Гідності в Україні розпочалась 21 листопада 2013 року і тривала до 22 лютого 2014 року. Протести розпочалися через рішення Кабміну призупинити вступ України до Євросоюзу. У ніч на 30 листопада 2013 року «Беркут» розігнав протестувальників. Під час розгону мітингувальників бійці «Беркуту» застосовували вибухові пакети та били людей кийками. На Тернопільщині на театральний майдан студенти вперше вийшли 21 листопада 2013 року. 24 листопада на площі міста провели народне віче за європейську Україну. На ньому прийняли резолюцію про дії центральних органів влади щодо відмови від євроінтеграції та висунули вимогу про відставку уряду. На наступний день, 25 листопада, більше 2000 студентів вийшли на майдан. На майдан привезли бочки для обігріву, дрова та встановили звукову апаратуру. Під час Євромайдану загинули 98 осіб, шестеро з Тернопільщини. Загалом майже за 6 років до суду скерували 16 справ, повідомив голова громадської організації «Родина Героїв Небесної Сотні» Юрій Аксенин. За його словами, в справі про злочини під час Євромайдану 10 тисяч томів. Але поки що за вбивства під час Євромайдану нікого не покарали. Справу з 2014-го вело управління спецрозслідувань Генпрокуратури. Вчора її передали Державному бюро розслідувань. Документальну виставку «Майдан-2004. Євромайдан-2013-2014. Ціна гідності і свободи» відкрили сьогодні в обласному державному архіві. Тут представлені документи та матеріали, присвячені подіям Помаранчевої революції та Революції Гідності, розповідає директор Державного архіву Тернопільської області Федір Полянський. Особливо цінними є це книги з відтяги, зібраними учнями, які зорганізовані в клуб учнівського самоврядування «Авангард» і надали нам минулого року на зберігання в обласний архів. Це є спогади, це є окремі світлини, присвячені красивим подіям і героям Небесної Сотні, і героям АТО. Важливим джерелом для дослідження це є світлини, світлини зроблені головним спеціалістом, а сьогодні старшим солдатом Збройних сил України Ігорем Кротчиком. І ті світлини, яких у нас, напевно, кожного вдома є, але свій час, які були зроблені, заархівовані, і сьогодні вони є, безперечно, також унікальною цінністю. Також не менш унікальною цінністю є прапори, які підписані нашими воїнами з місць гарячої точки на сході України. 39 листів про перейменування вулиць у пам'ять Героїв Небесної Сотні. Добровольців, військовослужбовців Збройних сил України з Тернопільщини підготували представники громадської організації «Захисти Україну», повідомив представник цього руху Дмитро Гайдуцький. О 16-й годині відбудеться брифінг, на якому представники організації зустрінуться із батьками загиблих та розкажуть про ініціативу. Загалом на Майдані у Києві під час російсько-української війни загинули 108 осіб. Це добровольці, військовослужбовці, Герої Небесної Сотні, повідомив директор Департаменту культури, релігій та національностей облдержадміністрації Ігор Кульчицький. У ці хвилини у Тернопільському адміністративному суді триває перше засідання щодо школи у селі Підлісне Монастирського району. Судиться батько учениці підліснянської школи Юрій Роман з районним відділом освіти. Він не згідний з рішенням відділу освіти закрити цю школу. За словами начальниці районного відділу освіти Любові Николаїшин, навчання призупинили, бо у школі станом на цей навчальний рік було 32 дітей і 3 вчителів. Позов до суду чоловік подав 25 вересня. 30 жовтня наша кореспондентка Діана Ярошенко спілкувалася з батьками та директоркою цієї школи. Ми біля Підліснянської школи Монастирського району. Навчання в ній зараз призупинено. Двері на замку. Юрій Роман каже, в третьому класі цієї школи навчалась його дочка Катерина.
Подали до суду, бо у нас закрили школу перед початком навчального року. Позиваємося на районну адміністрацію і на районну освіту, щоб суд скасував рішення відділу освіти, розпорядження і наказ адміністрації про закриття школи. Мар'яна Місюрак навчалась в 5-му класі Підліснянської школи. Зараз їздить у школу в село Високе Монастириського району за 9 кілометрів від дому. Хотіла би вчитися тут. Тут краще. Тут в рідне село. На Мар'яна не їздила. Ну, в школі мало друзів, але деякі пішли. Більшість вже. Наказ про тимчасове призупинення діяльності школи директорка Любов Місюрак отримала 23 серпня. Керівниці немає у селі, тому ми поспілкувалися телефоном. А скажіть, будь ласка, а документи учнів і вчителів зараз знаходяться в школі? Вони зачинені? Знаходяться в школі, так. Всі документи знаходяться в школі. 27 серпня мала відбутися передача, але ця передача не відбулася. Комісія не прибула у школу. У цій школі може навчатися 140 учнів. Минулого року їх було 32, розповіла начальниця відділу освіти Монастирської райдержадміністрації Любов Николаїшина. За її словами, 8-го класу не було. Питання закриття Підліснянської школи розглядалося вже протягом 3 років. В минулому навчальному році виникла така ситуація, що крім малої кількості дітей, у цій школі не було відповідних фахівців. Так склалося, що окремі вчителі навчали дітей з 6-7 предметів. Якщо в районі в середньому 24 тисячі, то утримання однієї дитини Підліснянської школи 47,5 тисячі гривень. Начальниця обласного управління освіти Оля Хома прокоментувала цю ситуацію так. Керівник навчального закладу мав би після інформування про можливе закриття даного навчального закладу, видати наказ про те, що педагогічні працівники і інші працівники, які працюють у даній установі, повідомлені про можливе вивільнення або зміни істотних умов праці. Відділ освіти звільнив директора навчального закладу, не запитавши з його, які дії він вчинив для того, щоб були, скажімо, переведені педагогічні працівники, повідомлений центр зайнятості, якщо неможливо працевлаштувати педагогічних та інших працівників. Разом з тим мав би запитатися, куди переведені діти, яким чином, який наказ виданий даним керівником цієї школи. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. За словами Ольги Хоми, до початку цього навчального року на Тернопільщині призупинили навчання в 11 малокомплектних школах. Для шкіл першого-другого ступеня, як у Підлісному, малокомплектність – це менше 40 учнів. І це всі новини на цю пору. Більше матеріалів дивіться в наступному інформаційному випуску о 17-й годині. Також заходьте на нашу Facebook-сторінку і сайт UA Тернопіль. До зустрічі о 17-й.